Вітаю всіх на каналі «Нова Волинь». В ефірі передача «Тема дня». Цього року усі ми з вами відчули на собі не лише позитивні принади літа, а й проблеми, пов'язані з різкою зміною погоди, коливанням температури, змінами атмосферного тиску. Найбільше від таких кліматичних явищ, за свідченням медиків, страждають люди похилого віку, діти, а також ті, хто страждає на серцево-судинні захворювання. І сьогодні до розмови ми запросили завідувача кардіологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні, головного позаштатного кардіолога управління охорони здоров'я облдержадміністрації Сергія Саламатіна. Доброго дня. Та лікаря-терапевта денного стаціонару комунального закладу «Луцька міська поліклініка номер 3», позаштатного міського спеціаліста з нетрадиційної медицини управління охорони здоров'я облдержадміністрації Людмилу Кривіну. Добре. Вітаю вас. Тож, які категорії населення найбільш вразливі до різких змін температури повітря і атмосферного тиску, з якими скаргами найчастіше звертаються наші пацієнти до медичних закладів? Можливо, я розпочну нашу розмову. Справа в тому, що на наш організм в час такої от літньої спеки, перепадів, навіть певних погоди, декілька днів назад було холодно, був дощ, впливає ряд факторів, погодних факторів, кліматичних факторів, такі як підвищення температури, зміни атмосферного тиску, вологість повітря і так далі, і так далі. І воно веде до певних змін, які відбуваються в організмі, які полягають і в розбалансованості роботи системи рецепторів, яка існує в організмі, яка дає змогу організму адаптуватися до впливу різних факторів. І ряд інших змін відбуваються в організмі, в тому числі зі сторони серцево-судинної системи. Якщо говорити про роботу серця серцево-судинної системи, то це, як правило, зниження рівня артеріального тиску відбувається, збільшується частота серцевих скорочень до появи певних порушень серцевого ритму. Відбувається дуже важливо зміна в балансі рідини в організмі. Велика частина рідини виходить з організму іншим шляхом, ніж, як це звично, скажімо, через сечовидільну систему, виходить через шкіри, через пори шкіри. І тому певні зміни в організмі відбуваються. Вони, коли вони носять такий адаптивний характер, організм з ними справляється, великої якоїсь шкоди здоров'ю це не приносить людини. Коли в людини є певні захворювання, або є такі стани, є такі особи, як ви казали, які належать до таких категорій, як особи старшого віку, діти, вони більш вразливі до впливу таких факторів, таких моментів. Чи справді серцево-судинні захворювання за таких прим погоди на першому місці в групі ризику? Бачите, така досить парадоксальна ситуація складається. Ніби з точки зору фізіології того всього, що я розповів, мало би бути збільшення кількості хворих, наплив таких пацієнтів в поліклініку і в стаціонари, але практика, я досить тривалий час працюю в кардіології, займаюся цією спеціальністю, практика показує, що влітку навпаки зменшується звертання пацієнтів. Чому це відбувається? Я для себе, наприклад, знайшов ряд пояснень. Тому що в хворих хронічними серцево-судинними хворобами оці от моменти, вони стають якби допомогою певною в перебігу хвороби. Ну, наприклад, ми кажемо пацієнтам, які мають хронічну серцеву недостатність, що треба обмежувати вживання рідини. І таким чином, якби природа, погода допомагає цьому, звичайно, при умові, що вони не надолужують кількість рідини надмірним її вживанням. Ну і так далі. Чіткого пояснення я такого, на жаль, не маю. І немає його в літературі. Я от готувався до передачі і раніше вивчав це питання. Немає такого якогось загально прийнятого пояснення. Але така ситуація є, дійсно, практично наша діяльність це показує, що влітку все-таки пацієнтів менше у нас. Яка взагалі ситуація на Волині? Дійсно, хвороба серця – це основна причина втрати життя серед волинян. У чому взагалі причини такого стану? Це до мене очевидно, так, знову буде Дмитрович, це запитання, так, враховуючи мою якби діяльність професійну. Так, захворювання серцево-судинної системи займають перше місце і по поширеності, і по смертності, займають перше місце не тільки в нас, в нашій області, в нашій країні, а в цілому світі. Всі суспільства борються з проблемою серцево-судинних захворювань.
менш чи більш успішно, ми маємо приклад європейських країн, розвинутих економічно з більш досконалою системою організації охорони здоров'я, все одно там проблема серцево-судинних захворювань стоїть на першому місці, випереджає онкологію, випереджає, яке друге місце займає, випереджає проблему нещасних випадків і зовнішніх причин смерті. Так є. Хвороби розповсюджені, люди хворіють ними часто. З другої сторони, величезний прогрес в медицині за останні роки відбувся в плані і діагностики, і лікування цих хвороб. Наприклад, коли я вчився в інституті, і так, як мене вчили тоді надавати медичну допомогу хворому з інфарктом міокарда, якби до нього приїхала швидка допомога, то зараз, якби я це робив, це було б дуже неправильно з точки зору існуючих підходів. Тобто дуже багато змінилося. Але проблема є, проблема залишається. Розмова – це тема якби окремої великої розмови, і захворювання серця помолодшили. Дійсно, молоді люди хворіють більше, частіше попадають до нас досить серйозною серцевою патологією. В чому ж причина таких явищ? Чому саме збільшуються кардіологічні захворювання? Можливо, вже... Я пізніше, Людмила Миколаївна, запитаю, з вашої точки зору. Я думав, що буде такий варіант діалогу. Хвороби серця певною мірою пов'язані, якби є негативним таким побічним ефектом, побічною дією економічного розвитку, прогресу, покращення добробуту і покращення рівня життя людей. Чому? Тому що міняється харчування, міняються звички харчування, міняється раціон харчування. З другої сторони, зменшується фізична активність досить великої кількості людей, хоча зараз і популярно займатися спортом, багато людей дбають за своє здоров'я, таким чином намагаються вплинути на нього. Але все ж таки цей елемент низької фізичної активності, надмірної ваги, надмірної маси тіла в дітей. Ви знаєте, як діти зараз мають звички харчування, які полягають в вживанні продуктів такого швидкого приготування, напівфабрикатів і так далі, напоїв різного роду, які теж мають певні негативні моменти. Тобто це комплекс факторів. Коли ми говоримо про це, ми говоримо про комплекс факторів ризику. Насправді тих факторів ризику основних не так багато. Основних, головних всього-навсього 7, які ведуть до збільшення захворюваності на серцево-судинні хвороби. Це артеріальний тиск, це зміни обміну холестерину, це куріння, це низька фізична активність, це порушення обміну глюкози, це так звані модифіковані фактори ризику, які ми можемо змінити, на які ми можемо вплинути. І є фактори ризику не модифіковані, на них ми не можемо вплинути. Вік, стать і спадковість, якою нагородили нас батьки, звичайно, ми цього не можемо змінити. Оце такі основні моменти, які ведуть до збільшеності на хвороби серця. Людмила Миколаївна, і зараз моє запитання до вас. Як нетрадиційна медицина розцінює серцево-судинні захворювання? Які причини цих захворювань, фактори впливу з погляду нетрадиційної медицини? Кожна людина прагне бути здоровою. І ми по задуму вищих сил народжуємося здоровими і для щасливого життя. Але не треба забувати, що людина є частинкою Всесвіту, частинкою живої природи. І в цій природі є свої правильні і розумні закони. І ось коли порушується гармонія співіснування людини і живої природи, тоді ми маємо і розвиток захворювань. В основі законів природи лежать концепція інь-янь, тобто світла і тьми, плюс і мінус, день, ніч, сонце, місяць, світло, темрява. Теорія п'яти першоелементів – це дерево, вогонь, земля, метал і вода. І теорія шести енергій – енергія вітру, енергія тепла, жару, вологості, сухості і холоду. І ось співіснування людини і гармонії між цими всіма енергіями і призводить або до здоров'я, або до порушення здоров'я у вигляді захворювань. Нетрадиційна медицина відносить захворювання не тільки як саму хворобу органу, а і стан психічного здоров'я впливає, стан душевного спокою і стан фізичної активності.
Здорова людина повинна мати гармонійну циркуляцію в організмі всіх оцих енергій, про які я говорила. Але порушення між ними приводить до загострення захворювань. Ну, оскільки ми сьогодні говоримо про серцево-судинні захворювання, то за серце і тонкий кишківник – це інь і янь органи, відповідає енергія тепла або жару. Порушення, от коли підвищується температура навколишнього середовища, порушується рівновага між цими енергіями в організмі людини і в зовнішньому середовищі, і тому може наступати загострення таких хронічних захворювань, як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, стенокардія, напруги, кардіоміопатії та інші. Воно проявляється і у вигляді головних болей, головокружіння, запаморочення, болей в ділянці серця, відчуття нестачі повітря протягом дня, поганий сон. І, звичайно, люди це пов'язують із екологічними факторами і з підвищенням температури навколишнього середовища. Звичайно, найбільше страждають люди похилого віку і люди з надмірною вагою. І пацієнти, в яких є перенесені інфаркт міокарду чи інсульт, такі важкі захворювання серцево-судинної системи, які потребують постійного лікування і спостереження у сімейного лікаря. Звичайно, при появі якихось таких скарг треба звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб провести огляд, елементарні обстеження у вигляді кардіограми, там, аналізів і вимірювання артеріального тиску. Якщо ж лікар не знайде якихось значних відхилень в стані здоров'я пацієнта, то, звичайно, можна використати різні методи нетрадиційного лікування, про які я пізніше буду говорити, для того, щоб і попередити загострення захворюваності, ну і допомогти собі, крім закономірних класичних таблеток, допомогти собі нетрадиційними методами. Так, про це ми поговоримо пізніше. А зараз давайте більш детальніше зупинимося, які захворювання серцево-судинної системи є найбільш поширеними, яка їх клініка і скарги? Найбільш поширена хвороба, яка відноситься до хвороб системи кровообігу серцево-судинних захворювань, це хвороби підвищеного артеріального тиску, гіпертонічна хвороба. Згідно офіційних даних, і так воно в області приблизно такий у нас показник, кожен третій дорослий має підвищений артеріальний тиск. Це найбільше жінки більш страждають, чи чоловіки теж? Немає такої чіткої закономірності. Більше чоловіки хворіють і на гіпертонічну хворобу, і взагалі на хвороби системи кровообігу, хворіють в працездатному віці до 60 років. Жінок менше захворювань в цей період, але в них збільшується захворюваність в період постменопаузальний. І тоді вона вирівнюється захворюваністю чоловіків, а потім навіть випереджає, в першу чергу завдяки тому, що жінки живуть довше. Середня тривалість життя жінок більше, ніж чоловіків, майже на 8 чи 9 років в нашій країні. Ну і на другому місці по своїй поширеності стоїть захворювання, яке називається ішемічною хворобою серця. Це хвороба коронарних артерій, серцевих артерій, де відкладаються атеросклеротичні бляшки, які приводять до появи стенокардії або, як найгостріший прояв захворювання, це інфаркт міокарду. Тому, якщо повернутися до початку нашої розмови і до теми нашої розмови хвороби серця і спека, знову ж таки, тут немає однозначної відповіді. Все ж таки, в пацієнтів, які мають підвищений артеріальний тиск, він знижується в літню пору під час спеки, внаслідок тих процесів, про які я вже казав. А з другої сторони, разом з виведенням рідини, разом із згущенням крові, яке відбувається, збільшується ризик утворення тромбів. Тромбоз – це процес, який лежить в основі такої хвороби, як інфаркт міокарду або мозковий інсульт. Якоїсь чітких даних на сьогоднішній день по збільшенню захворюваності саме в цей літній період немає, але такі ризики існують. Якщо людина надто залежить від погоди, має серцево-судинне захворювання, часто ще й не одне, який алгоритм дій вона повинна виробити для себе при зміні погоди, стрибків температури чи змін атмосферного тиску? Ну, коли ми говоримо про хронічні серцеві хвороби, на першому місці я би все ж таки поставив необхідність дотримуватися рекомендацій лікаря по звичному режиму лікування. Це хвороби, які вимагають, як правило, постійного регулярного прийому певних медикаментів, які не тільки зменшують симптоми, а здатні покращувати прогноз цього захворювання, покращувати виживання.
пацієнтів, які мають такі хвороби. На першому місці я би поставив все-таки цей момент. Але при змінах стану організму, стану здоров'я, при змінах показників артеріального тиску, частоту серцевих скорочень і самопочуття, найкраще, що можна зробити, це проконсультуватися в свого лікаря. Все-таки потрібно дотримуватися індивідуального підходу. Звичайно, це індивідуальний підхід під контролем лікаря, це найбільш правильна така лінія. А чи можна за допомогою медикаментів позбутися негативного впливу погоди? Бачите, такого захворювання, є такий термін широко розповсюджений – метеочутливість. Так багато про це кажуть, от метеочутливість, що це таке є. Захворювання ж такого немає, хвороби такої немає, вона не вивчається в інституті як окреме захворювання. Це швидше стан, пов'язаний з адаптацією, з роботою певних регуляторних систем в організмі, які дають збій. В першу чергу, я би тут поставив це вегетативно-нервову систему. Існує в нас в організмі така структура, яка відповідає за роботу внутрішніх органів, в тому числі, якщо це стосується серцево-судинної системи, регулює частоту серцевих скорочень, рівень артеріального тиску і інші моменти. З другої сторони, коли, наприклад, на організм діє більш сильний, більш потужний фактор, ніж метеовплив, наприклад, якийсь там стрес переніс організм, то ці от моменти метеочутливості відступлять на другий план і не будуть проявлятися настільки яскраво таким чином. Тому ця проблема цієї метеочутливості, вона лежить десь на грані, скажімо так, медицини, там, класичної офіційної медицини, можливо, нетрадиційної медицини, можливо, таким пацієнтам, в яких немає ще захворювання, а порушені процеси адаптації, навіть більше в таких випадках допоможуть нетрадиційні методи лікування або методи там, сугестії психологічного впливу, таким чином, більше, ніж ліки. Я вважаю, що хочу доповнити, що таким пацієнтам в жарку погоду особливо не рекомендовано надлишкове фізичне навантаження, особливо на сонці. Треба звернути увагу на режим харчування, вживати в їжу більше овочів і фруктів. Можна робити навіть розвантажувальні дні хоч би один раз на день, на тиждень, щоб не давати навантаження на систему травлення і закономірно на судини. Наприклад, рекомендовано з'їдати 2-3 зубці часнику щодня. Часник зменшує тромбоутворення, має атеросклеротичну дію і нормалізує артеріальний тиск. Це по показанням, хто може це вживати. Вже раз ми завели, зачепили цю тему про харчування і про інше, як це зв'язано з погодою, зі спекою. Я повністю згоден з колегою, що їжа має бути максимально легкою, овочі, фрукти в першу чергу, уникати або зменшити вживання м'яса, жирної їжі, щоб зменшити затрати організму на перетравлення цих продуктів. Дуже велике значення має рідина, кількість рідини, яка вживається. Для здорових людей треба пити досить багато для того, щоб поповнити, нормалізувати баланс рідини в організмі. Для хворих, для пацієнтів, які мають певні хронічні захворювання, ми рекомендуємо обмежувати вживання рідини. Тобто для них існує це обмеження пожиттєве. Це для них є певні особливості, тому це от дуже важливо. А чому, до речі, всі ми знаємо, дійсно, що потрібно під час спеки споживати більше рідини, щоб не було зневоднення. А дійсно, тим людям, які страждають, потерпають від серцево-судинних захворювань, рекомендується менше вживати. В чому причина? Чому? Коли ми говоримо про хворих серцево-судинними захворюваннями, і в цьому контексті, найбільше ми маємо на увазі пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Це стан організму, коли відбувається накопичення надлишкової рідини в організмі внаслідок того, що серце, серцево-судинна система не справляється своєю функцією, основною насосною функцією перекачування крові. І відбувається формування такого надлишку рідини в організмі. Це можна побачити якби ззовні, коли утворюються набряки на нижніх кінцівках в таких місцях, де по законах фізики накопичується рідина. Але це і відбувається в тих структурах організму, які
який ми не можемо побачити на око, звичайно. Тому цей надлишок рідини веде до появи певних симптомів, до погіршення перебігу захворювання. І це якби основний момент в лікуванні серцевої недостатності, з яким ми боремося. Медикаментами, звичайно, в першу чергу, і в тому числі і дотриманням певних рекомендацій. Людмила Миколаївна, чи можемо ми звертатися до рецептів справді народної медицини? Наскільки вони є дієвими в цьому випадку? Яка перша немедикаментозна допомога? Перша немедикаментозна допомога при захворюваннях, погіршенні стану, при захворюваннях серцево-судинної системи, я хочу звернути вашу увагу на дуже відомий метод суджок-терапії. Метод суджок розроблений професором Паком Джіву із Східної Кореї. Він полягає в тому, що суджок в перекладі означає кість і ступня. Тому організм людини, кість поміщається на долоні і на стопі. Ще в 84-му році, я ось вам покажу таку просту листівочку, це основа суджок медицини. Професор Пак Джіву звернув увагу, що великий палець у нас відокремлений від основних, від решти чотирьох. І тому в процесі досліджень і багатьох спостережень і роздумів він прийшов до висновок, що великий палець – це голова, два крайніх – це руки і два середніх – це ноги. І тому людина поміщається на долоні. Найпростіше, що може кожен, навіть не людина не з медичною освітою, для себе вивчити – це точки відповідності певних органів і систем. Я вважаю, що кожна людина повинна знати точку серця. По суджок точка серця відповідності є при основі великого пальця. Де вказівний палець згинається – це є точка серця. Її, вона завжди болюча, і її треба натискати під час больових відчуттів, під час відчуття нестачі повітря, під час запаморочення, головокружіння. Часто люди бувають в громадських місцях, в церкві, в лісі, в подорожах і не мають біля себе певного набору медикаментів, які б допомогли в такому випадку. Її просто треба стимулювати будь-яким тупим предметом, тому що ви повинні відчувати болючість точки, а не те, чим ви гострим колите. Можна натискати сірничком, наприклад, а можна просто іншою рукою отак проводити натискання при будь-яких загостреннях серцево-судинної системи і запамороченнях. Потім іще є така наука про мудри. Мудри – це теорія їх полягає в тому, що кожен палець відповідає теж певній енергії. І от в комбінації складання пальців теж для різних органів і систем є своя мудра. Серцева мудра полягає в тому, що ми вказівний палець згинаємо до основи великого пальця, а великий палець, середній і безім'яний, ми складаємо так і мізинець доверху. Можна це робити на двох руках. Ця мудра називається «спасаюче життя». При будь-яких запамороченнях, болях в ділянці серця, поки поспіє медикаментозна допомога і швидка, наприклад, можна цим зняти собі приступ серцевої болі. Ви працюєте лікарем-терапевтом, де на стаціонару. Так, і разом з тим, так, займаєтесь нетрадиційною медициною, є спеціалістом в цій галузі. Отже, ви можете стверджувати дійсно, так, що ці звичайно методи допомагають. Звичайно, все геніальне, все просте. І тому, коли у нас проводив і Пак Джіву, і наш місцевий професор, знаний Олександр Григорович Харченко, семінари по суджок-терапії, ми всі висловлювали велику впевненість в тому, що лікарі візьмуть ці знання на всеозброєння, тому що вивчити точки відповідності зовсім просто. І пацієнти, які хочуть бути здоровими, цікавляться ними. І самі собі це ж метод оздоровлення і допомагають при загостренні будь-яких захворювань, серцево-судинних теж. Сергій Дмитрович, чи може допомогти в цьому випадку також вживання вітамінів, мікроелементів? Адже знаю, що разом з виділенням поту ми втрачаємо значну кількість калію, натрію, магнію, які так потрібні нашому організму.
Ну, швидше всього так. Але знову ж це зводиться до питання, до проблеми здорового харчування. Здоровий організм при правильному, нормальному, збалансованому харчуванні отримує комплекс вітамінів і мікроелементів з їжею, з харчами, не потребує введення додаткового його зовні вигляді якихось там медикаментозних синтетичних препаратів і так далі. Я впевнений, переконаний в цьому, що для здорового організму це не потрібно. Знову ж таки, при умові дотримання певних норм. Оскільки наші суди не першочергово реагують на зміни погоди, чи можна їх загартувати? Якоїсь специфічного методу загартування саме судин, мабуть, немає, я принаймні такого не знаю, а загалом загартування, звичайно, це однозначно в цілому організму, це добре, це правильно, це позитивно, тільки що так відбувається в житті, що люди починають тим займатися, знаєте, якось так от раптово в певній такій ситуації і дуже такими швидкими темпами намагається здобути ефекту. Ну, це такий системний, я би сказав, процес. Є ще раз, ми вже заговорили на цю тему, є ще такий певний стереотип виробився, що от влітку опірність, діяльність імунної системи організму покращується. Насправді це не так. Насправді, навпаки, вона ослаблена і тому от такі... Чому? Адже зараз дійсно стільки вітамінів, сонця, прогулянок. Тут ми більше говоримо про от атмосферні саме впливи, які впливають на діяльність імунної системи. Вона стає вразливою, от скільки прикладів в побуті, мабуть, ви знаєте, чули теж, там включили кондиціонер там, і захворіла, да, простудилася. Що таке простуда? Простуда, насправді, це ж вірусне захворювання, але певні умови організм приводять в такий стан, що його опірність знижується, і оцей вірус проявляє себе в вигляді клінічної якоїсь от ситуації. Тому треба берегти себе, вберігати від певних моментів, пов'язаних з дуже різкими перепадами температури, тиску, вологості і так далі. Загальне загартування можна почати з елементарного обливання холодною і теплішою водою. Ходити босоніж по траві, тому що, оскільки ступня – це теж самооздоровлююча система, ми тим самим масажуємо різні точки активні на стопі, які теж приводять до покращення самопочуття. Ну, а відносно мікроелементів, то калію, наприклад, є багато в кропі, що теж можна використовувати в бананах, в абрикосах. Магній є у моркві. Ми можемо за допомогою цих продуктів харчування, ну і, звичайно, не вживати таких продуктів влітку важких, які потребують значного затрат перетравлювання їжі, і особливо холестеринно-вмісних. Це теж впливає на загартування судин таким побічним ефектом, тому що якщо ми будемо харчуватися раціонально, то і наші судини будуть теж здорові. Ну, напевно, і окремим питанням потрібно виділити вживання алкоголю, так? Алкоголю. Звичайно, влітку категорично ні, тому що і від надмірної температури зовнішнього середовища проходить розширення і шкірних пор, і судин при підвищенні температури навколишнього середовища. А алкоголь ще більше посилить цю дію і, можливо, і зниження артеріального тиску, а через день, там, на другий день, це може бути навпаки різке підвищення артеріального тиску. І потім можливі приступи стенокардії, загострення ішемічної хвороби серця, коли вже на другий день оцей алкоголь вже розщепиться, виведеться з організму, а навпаки наступить спазм судин. Я теж відносно алкоголю як способу боротьби зі спекою – ні, тому що це непрогнозований вплив алкоголю внаслідок дії природних факторів, і швидше сп'яніння наступає, і побічні дії на другий день алкогольного сп'яніння в більшій мірі виражені, що може приводити до певних загострень. Мабуть, то не найкращий спосіб. Напевно, ліпше пити зараз фіточаї, якими так багата зараз природа. Так, звичайно. Я вам дякую за розмову. Впевнена, що вона була корисна нашим глядачам. А наша передача підійшла до завершення. Бережіть себе і будьте здорові. На все добре.